ВУ міського голови Чернігова прозвітував про рік роботи. 1 лютого минув рівно рік, як рішенням Львівського апеляційного суду, обраного чернігівцями міського голови Владислава Атрошенка, відсторонили від роботи на рік. Згодом за позовом міської військової адміністрації в особі Дмитра Брижинського суди зобов'язали звільнити Владислава Атрошенка. Загалом для Чернігова останні 12 місяців – це рік боротьби. Відбивши в березні атаку з півночі, атаку навали росіян з півночі, ми змушені відбувати постійні атаки з чиновників центру, для яких Чернігів як кістка в горлі. Але зігнути наше місто не вийшло. Нас зігнути, нашу команду чернігівців, не вийшло. Чернігівці неймовірні, ви всі неймовірні. Не злякалися, вистояли. Не зламалися і переможемо. Обов'язково. Для всієї України наше місто стало символом боротьби. Боротьби за місцеве самоврядування, за збереження демократії, за свободу. Боротьби за ці цінності, за які зараз воює Україна. Попри політичний тиск, команда, що відчуває відповідальність перед людьми, які їх обирали, працювала заради відновлення міста. Допомагали ЗСУ і активно залучали міжнародних партнерів. Хоч це було й нелегко, оскільки багато часу доводилося проводити на допитах, сказав Ломако під час звіту. Кримінальні провадження, допити, обшуки – на жаль, це частина зараз нашої роботи. Купили трансформатор – державна зрада. Відновили паливоподачу на Чернігівський ТЕС – 50 обшуків і слідчих дій. 50. В моєму кабінеті 11 силовиків 6 годин шукали два документи про звільнення міського голови Владислава Атрошенка. Я тільки на допитах за цей рік провів понад тиждень робочого часу, повністю, по 8 годин в день, понад тиждень, на одних допитах. У міському палаці культури надвечір 1 лютого яблуко ніде впасти. Люди стоять навіть в проходах. Понад годину ВО міського голови звітував про те, що вдалося зробити і в яких умовах, та плани на 2024. Підсумовуючи основні напрямки, по які витрачався бюджет міста, кошти у 2023 році, я скажу, що це два основних напрямки. Це відновлення руйнувань, які завдали нам росіяни, і підтримки ЗСУ, щоб вони більш якісно росіян били і вбивали на фронті, на передовій. Я вважаю, що це справедливе, досить поєднання. В умовах тиску на місцеве самоврядування здатися не давала єдність чернігівців і підтримка тих, хто зараз на передовій, сказав Ломако під час звіту. Ці хлопці і дівчата уважно слідкують за тим, що відбувається в Чернігові. Вони щиро обурені з тим, що намагаються зробити з нашим містом. Шоковані навіть. І під час однієї з розмов прозвучала така фраза. Ми вам даємо доручення. Тримайтеся. Тримайте місто. Не дайте себе зламати. А ми повернемося і станемо поряд з вами. Єдність – це те, що забезпечить нам перемогу. І я хотів би, щоб центральна влада зрозуміла, що воювати треба з ворогом, воювати треба не один з одним. За словами ВО міського голови, Чернігів активно допомагав Збройним силам протягом 2023-го і планує посилити підтримку у 2024-му. Загалом, разом із коштами військового ПДФО, так званого, на всі програми, пов'язані з ЗСУ, я сказав, що це соціальні програми, реабілітація і безпосередня допомога, Чернігів спрямував у 2023 році 537 мільйонів гривень. У 2024 році разом із коштами ПДФО військового ця цифра збільшиться до 1,4 мільярди гривень. Замість цільової допомоги військовим частинам, що робили переважно ми на минулому році, будемо задовільняти їхні конкретні запити. Військові кажуть, що так буде набагато швидше.
Натомість для відновлення міста після пошкоджень, завданих російськими військами, в умовах обмежених можливостей бюджету намагаються залучити якомога більше міжнародної допомоги на відновлення критичної інфраструктури, шкіл, садків для ВПО та іншого. Загалом розмір допомоги, яку залучило місто в результаті співпраці з нашими партнерами в 2023 році, склав 750 мільйонів гривень. Це, по суті, ще один бюджет розвитку. І результат роботи людей, які дуже активно працювали. Вона не впала просто з неба, за нею стоїть серйозна робота великої команди. Значну підтримку вдалося залучити, зокрема, від Латвії. Її партнери надають найшвидше. Цього року планують подати на відновлення 19-ту школу. Основний принцип роботи з міжнародною допомогою – прозорість, каже Ломако. На зустрічі з президентом Латвії та спікеркою Сейму ми домовилися, що вони продовжать цю допомогу на 3 роки. Протягом 24-го, 25-го, 26-х років 2 мільйони євро на рік Латвія буде передавати нашому місту на відновлення. Причому, як було в 23-му році, ми не отримували ці кошти фізично. Я всім партнерам говорю, нам не потрібні від вас кошти. Ви можете, і ми просимо вас, провести самостійно тендери, закупити ті чи інші товари, передати їх нам, тому що прозорість і довіра – це те, на чому ми хочемо будувати співпрацю з нашими партнерами. В кінці звіту вільні мікрофони для питань чи побажань. Звернення фіксували підлеглі, щоб потім працювати з ними. Серед питань – відновлення об'єктів, зміни руху громадського транспорту, допомога ЗСУ та інші. До мікрофонів стояла черга. Хтось викрикував побажання з залу. Представництво військової частини подякували за співпрацю і допомогу. Після всіх питань Ломако запросив на сцену команду з депутатів та депутаток, зазначивши, що це і їхня робота протягом року. Детальніше, що зроблено в Чернігові по галузям, дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.